Аварія трапилась на пішохідному переході біля Універсаму навпроти магазину «Берізка». Водій БМВ на великій швидкості не пропустив підлітка. 15-річна дівчина від травм, отриманих від удару об лобове скло, загинула на місці. Вона – жителька села Оліїв Зборівського району, навчалася на першому курсі 3-го училища. За словами свідків, водій поводився адекватно та із місця події втекти не намагався. Водієві 22 роки. У 2008 році він отримав посвідчення водія. Цього року він був затриманий тричі працівниками ДАІ за перевищення швидкості та не пропускання пішоходів на пішохідному переході. На місці аварії зібралося кілька сотень тернополян. Люди, обурені загибелю дівчинки, хотіли чинити самосуд над водієм та вимагали назвати його прізвище і пояснити, хто він такий. На їх думку, водій – син високопосадовців, тому люди боялись, аби справу не зам'яли. Їх дивувала також велика кількість присутньої міліції. Чого стільки міліції, спитайте? От тракторист би їхав, якийсь комбайнер, не стояли б стільки міліції? Поясніть, будь ласка, чого ви тут стоїте? Хто тут такий? Він, що ви його охороняєте? Чого ви мовчите? Поясніть, будь ласка, чого ви тут стоїте? Відповідайте, будь ласка. Відповідайте на запитання. Чому стільки правоохоронців, пояснив заступник обласного міністерства внутрішніх справ Василь Облищук. Міліція приїхала для того, ви бачили, коли зібралася громада, люди зібралися, треба робити огляд місця події. Треба, ми просили, людині треба було працівники міліції для того, щоб зробити, огородити для огляду місця події. Присутні люди не давали евакуйовувати автомобіль з місця події та не хотіли відпускати самого водія на судову медичну експертизу, бо вважали, що результати обстеження та докази можуть сфальсифікувати. Відвести водія на обстеження зголосились представники громадської організації «Дорожній контроль» та кілька активістів. Перед тим, як він мав дути в цей алкотестер, я взяв його особисто з рук працівників Державтоінспекції і на камеру, це все фільмувалося, на камеру я продув перший. Покази показали алкотестера, тоді поміняли мундштук інший, зробили забір повітря, і він на камеру в присутності оцих молодих людей. Це зовсім чужі люди. Як мені, так і йому. Він в присутності цих людей продув ще раз. На табло показало 3-0. На даний час слідчий призначив комплекс експертиз цієї резонансної дорожньої пригоди. Наразі винуватця аварії працівники міліції затримали. Надалі судом буде вирішено питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Затриманий не є правоохоронцем і будь-якого відношення до правоохоронних структур немає.